Розпочинаємо зі свіжої аналітики від американського видання New York Times, і вона має назву наступне. Цитую заголовок. Закид Зеленського вищому генералу сигналізує про розкол в українському керівництві. І під закидом автори статті New York Times мають на увазі заяву заступника керівника Офісу президента Ігора Жовкви, яка пролунала в суботу, і який, коментуючи статтю Залужного в журналі The Economist, сказав, що військовим не варто виносити на публіку те, що відбувається на фронті. І окрім цього, пишуть аналітики New York Times і вважають, що ознаки розколу з'явилися раніше, не в суботу, а в п'ятницю, коли Офіс Зеленського звільнив одного з перших заступників генерала Залужного. Йдеться про командувача Сил спеціальними операціями генерала Віктора Хоренка, не надавши при цьому пояснень. От як ти прокоментуєш, як ти бачиш цю ситуацію, що якась війна в інфополі відбувається між Офісом президента і Валерієм Залужним, начебто, попри заяви самого президента, який згладжує кути? Ну, я не думаю, що президент згладжує кути, навпаки, президент загострює ці кути і атакує ним. Коли він звільняє людину, яку по телефону, і він потім сам виходить в ефір і каже, слухайте, мене звільнили просто в медіа. Ну так не робиться. І Роман Костенко вийшов з заявою, теж військовий політик, який каже, слухайте, якщо ми говоримо про повагу до військових, то так не робиться. Ну а друге, я не думаю, що, знову ж таки, Залужний знає про цю війну з ним. Типу, в нього є одна війна, це з росіянами, ось про цю війну він знає. І там він наводить паніку на рашистів. Але точно він не воює там з Офісом чи це. Те, що Офіс може воювати, ну правда. Мало хто знає, але проти нього там відкрили справи. Здавалось би, да? Своя влада проти свого топ-генерала, який робить найбільший результат взагалі за всю історію Європи з часів Другої світової війни. Взять, відкрити справу. Ну, щоб було, знаєте, вдруг там ще когось вдарить, типу, чи ще щось, ну, типу, що це. Мені здається, що розколу нема. Тобто те, що Жовкова атакував Залужного, ну, то чи мав Жовкова право це робити? Мені здається, ні. Тобто заступник Єрмака, який займається міжнародкою, чи точно мав би атакувати головнокомандуючого? Ну, ні. Він же ж не військовий, чому тоді ти про це говориш? І знову ж таки, попередні дві заяви Залужного за ці півтора-два роки війни, попередні дві заяви призводили до збільшення постачань зброї раз, друге призводили до пришвидшення постачань зброї два. Ось це і вся відповідь. Ну і третє, я не думаю, що є розкол. Ну, дивіться, і Зеленський, і Залужний бачать ворогом Москву. І Зеленський, і Залужний хочуть перемоги для України. Те, що в Зеленського позиція більш політична, і він, його завдання – здобувати зброю, то завдання Залужного – цю зброю використовувати проти ворога. От і вся різниця. Але те, що ціль – знищити Москву і знищити Путіна, в обох однаково. Те, що там в Офісі президента бояться, якщо а вдруг Залужний піде там кудись в політику чи ще щось, ну він же ж таких заяв не робив, і він йому явно зараз це не цікаво. Цікаво тільки одне – країна і перемога на полі бою. Ну, те, що він вийшов з чітким аналізом, сказав, що треба, щоб Захід дав, так а що поганого, навпаки це стимулювало подачу Україні більше зброї, більше ресурсу. Тому в даному випадку тут треба не комплексувати по відношенню до свого головнокомандувача, а навпаки посилювати його і давати йому більше можливостей, щоб так, як він і казав в цій статті, щоб він дійшов до Криму. Ну, от мені здається, це позиція. А New York Times, ну, типу, це їхня заява. Знову ж таки, вона дуже гостра. Я не впевнений, що вона відповідає повністю дійсності. Бо розкол – це коли дві сторони атакують один одного. В даному випадку тільки Офіс атакує, а друге, ну, світоглядного розколу я не бачу. Окей, щодо статті Валерія Залужного, яка, безумовно, зробила в інфополі резонанс, не лише в українському, на яку аудиторію розраховані одкровення Залужного і що вони можуть спровокувати? Та вони спровокують одну просту річ. От Кірбі вийшов і каже, дивіться, він чітко сказав, що треба, хто ми такі, щоб йому відмовити. Все, тобто це ж не було заяви там, це не геополітика, це не політика, це не там якісь підігрування комусь на виборах чи там створення свого рейтингу. Він вийшов як військовий. Якщо хто пам'ятає, був колись такий журнал, Esquire називався, і там були правила життя різних відомих людей, там політиків, дипломатів, письменників, футболістів. От правила життя Зідана виглядали наступним чином.
виключно футбольні правила. Буца повинна бути такого кольору, одна третина може бути білою, там полоска. Буца повинна мати шнурки, шорти повинні бути до колін, футболка повинна бути там такого. Типу, на поле футболіст повинен виходити в такій формі. Одним словом, ось це правила життя були там найвеличнішого футболіста, одного з найвеличніших футболістів. От приблизно такі самі правила життя в Залужного. Він вийшов і каже: дайте мені повітря, дайте розмінування, дайте замінування. В мобілізації хочу побороти корупцію. На даний момент солдатів вистачає, але в майбутньому треба буде більше. І далі пішов по плану. Тобто звинуватити нього в чому? В політичному піарі? Де він там? Політичні меседжі були, чи заяви, чи він там пішов аналізувати Ізраїль. От я б зрозумів би, якби Жовко вийшов і каже: слухайте, ну, пане генерале, ну, типу, тут війна Ізраїль проти Палестини. Вам своєї війни мало, що ви там аналізуєте Ізраїль, чи ви там розповідаєте, що Ізраїлю робить, або що Палестині робить. Чи, наприклад, Залужний прокоментував в Дагестані якісь речі. Ні. Він каже: оце мій огород, за який я відповідаю. І мені зараз треба раз, два, три, чотири, п'ять. Колонка має 5 пунктів. Все. Тобто він привернув увагу світу до того, що тут є дуже адекватні, тверезі, військові стратегії, які чітко розуміють, куди і як іде війна, і що з цим робити. Крапка. Те, що в когось почало свербіти в одному місці і почали обкидати свого ж, так не робиться. В українському війську так не роблять. І це неприпустимо. Там, це, знову ж таки, коментувати це президенту треба було, не треба було. Це його приватна справа. Але зазвичай президент такі речі не критикує і не коментує. Тобто в нього є свої заяви. І мені здається, що це... Ну, просто нас Офіс звик до монополії коментування чи заяв будь-чого, що вони єдині, хто має право щось говорити. Але Залужний вийшов для того, щоб зберегти людські життя. Бо отримуючи зброю, ми зберігаємо людей. Чим більше зброї, тим більше людей наших зберегли, їхніх знищили. Математика в нього дуже проста. Я б сказав, навіть чорнобіла. І він каже: дайте зброю, все. Він же не вийшов і там коментував вибори. Да? Він каже: на березень, я вважаю, вибори не треба. Наприклад. Да? Але ж він такого не говорить, ні цього. Ну, тобто, це трошки на Офісі, оця тепла ванна, вона почала закипати. Ну, і знову ж таки, звинувачувати зараз генерала в те, що він просить зброю і літаки? Серйозно, типу, а що він мав робити? Ну, от, те, що вас, навпаки, він зробив позитивно, якщо ми аналізуємо цей тиждень, то вихід Залужного перебиває статтю Тайм про корупційне оточення Зеленського. Ну, от, і мені здається, що тут навпаки гарна послуга. Типу, не критикують. Всі перестали говорити про Шурму, всі перестали говорити, що його брат отримав там сотні мільйонів на окупованих територіях, якоби, що він нам світло давав, да? Ну, така собі історія. Ну, тому я бачу виключно те, що трошки політики розслабились, забули, що в них є військові, які не те, що мають право на слово, вони просто цим правом не користуються, і це призвело до цього такого тотального розслаблення. Ну, от, але вони мають право і не тільки в міжнародці говорити, вони мають право і всередині країни говорити, вони просто цим правом теж не користуються, але можуть почати говорити. Ну, от, і мені здається, не треба зневажати військових, і те, що зняли керівника високопоставленого і дійсно одного з замів, ну це ж теж виглядає, як копати яму під головнокомандуючого. Так робити не треба, цього не хоче ні Захід, ні Україна, ні українці, ні військові. Ну, от, те, про що ми говорили, і заява Костенка, що, типу, майте повагу до військових. Вони найбільші супергерої цієї війни. І треба це прийняти, не політики. Доки політики кажуть, що вони не втекли, військові захистили всю країну. Вони захистили і відвоювали потім. Ось це треба пам'ятати, розуміти і поважати. Бо коли всі пішли в бункер, то військові в бункер не спускалися. Військові пішли з Чорнобиля зустрічати, щоб Київ не зайшли. Військові пішли зустрічати по всіх інших напрямках. Ось це база, яку треба пам'ятати. Окей, просто не можу зрозуміти, на що розраховував Офіс Президента, випускаючи в публічне поле заяву заступника керівника Офісу Президента Ігоря Жовкви. Чи мав він взагалі повноваження коментувати? І от його критика статті Залужного, що вона може спровокувати?
нічого. Ну, типу, вона спровокувала додаткову статтю, яка нам не потрібна. Заголовок New York Times нам не вигідний. І зараз це найбільш елітарна політична газета штатів. Я знаю типаж людей, хто це читає. От це найбільш невигідні нам. Це ті, хто проти нас зараз будуть збирати бучу в Конгресі. Розумієте? І цей заголовок, ну, ось ця стаття – це відповідальність жовкою. Він спровокував ось цю історію проти нас. Тобто, якби він просто промовчав і вони це не чіпали, то це була б просто Залужний звернувся до Заходу, попросив зброю, побільше зброї. І Захід би її дав. Коментар жовкий провокує New York Times, і потім ми виходимо, виходимо на те, що зараз нас вже розкол. Ну, тепер йдемо коментувати розкол. Навпаки, ну, дивіться, це легко вирішити. Спільна фотографія Залужного з Зеленським і закриті справи проти Залужного, які Офіс Президента відкрив, і все, ніякого розколу немає. Але просто Офіс Президента теж не повинен брати всю країну в заручники, бо їм так хочеться. Ну, це теж не позиція. Ми розуміємо, що вибори вже хочуть на березень, але ж, типу, не треба грати в виборчі ігри з тими, хто не балотується. Ось це теж основа, яку треба пам'ятати. Якщо людина не балотується, її не обов'язково атакувати, розумієте? Ну, от, і, ну, атакуйте, арестовуйте, ви ж там вже є домовленість, значить, то якась. От, його атакуйте, хай там буде у вас паритетна гра. А тут людина воює, і ви відволікаєте його від знищення росіян. Ну, от посчитайте, якщо він там, типу, 300 тисяч за 2 роки, то це по 500 людей в день. Да? Це по 20 людей окупантів в годину. То якщо ви відволікаєте його там на 5 годин, то це плюс 100 живих окупантів, які знищують нас. Ну, навіщо ви його відволікаєте? Це просто машина для знищення ворога. Навіщо ви йому заважаєте? Він робить свою роботу. Просто перемалує на м'ясорубку найбільш фашистську армію, яка сьогодні є в Європі. Явно не зацікавлений ні в яких протистояннях в середині країни. Чи з кимось в середині країни. Зовні, да, ті, хто прийшли, от вони знищують.